8.20, а вже дуже така серйозна тема, тому що здоров'я наших зубів потребує ретельного догляду. І ви знаєте, якщо ми в дитинстві боялися ходити до стоматолога, це означає, що в старості або в старшому віці тобі прийдеться ходити в рази частіше. Тому цього не потрібно боятися, і це дуже важлива тема, яку ми сьогодні будемо піднімати і порушувати. Мені здається, що, знаєте, хтось з нас чекає на зубну фею, яка завжди приносить якісь солодощі, подарунки, але у нас є засновник благодійної організації «Зубний фей». І його звати Артур Шишкін, стоматолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Мені дуже подобається, що така назва «Зубний фей», така класна місія дарувати усім рівні зубки. Але ось проблема в тому, що, можливо, не з пломбами там часто зіштовхуються люди, там, не з тим, що білизна не така, а з тим, що прикус неправильний. І от в якому часі найчастіше з'являється вже цей прикус? Це дитинство чи це дорослий вік? І коли за ним слід вже якби спостерігати, контролювати? З дитинства. Тільки з'явились перші зубчики, я дуже раджу, тільки з'явився перший зубчик, це 5, 6, 7 до року, одразу піти до лікаря-стоматолога, вже навідуватись, кожні півроку ходити на чекапи. І десь з 3-4 року народження ходити вже до лікаря-ортодонта і перевіряти. Тому що зараз, на жаль, і за те, що у нас дуже м'яка їжа, у нас щелепи дуже погано розвиваються. Тобто вони були дуже вузькі, а зуби, по суті, ну, нормального розміру. І за це якраз з'являється ця скученість, з'являється це неправильне прорізування. І плюс ще ходити до лікаря для того, щоб лікар бачив, коли ці зубчики розсмоктуються, коли він видаляється, спостерігати за цим. Тому що неправильне чи передчасне видалення зубчика, це, наприклад, якщо там дитина, там батьки з дитини запустили каріс і передчасно виходиться видаляти зуб, це може теж провокувати неправильну зміну зубів. Тобто зубчик, коли повинен там простояти там до 5-6 років, його видалили в 3, то вже підуть зміни. Тобто зубчики почнуть посуватися, і за це стане ще менше місця для майбутніх постійних зубчиків. Тобто ще коли молочні зуби, нам вже потрібно дивитися за прикусом. А вже ж, тому що молочні зуби не даремно придумані. Вони придумані для того, щоб розвинулася щелепа для постійних зубчиків. Це не дарма. І чому ми так сильно наполягаємо дітям слідкувати за зубами? Не тільки за те, щоб у них не боліло, а потім, щоб зубчики ще рівно виросли, щоб щелепа розвинулася, щоб вони правильно розмовляли, щоб вони гарно посміхалися і гарно себе почували. І зазвичай про здоров'я якого говорять, там, я хочу мати здоров'я. Здоров'я – це тоді, коли не думаєш про це. А не думаєш, коли ти поставити брекети, коли ти поставити полікувати зубчики, от на кшталт цього. Тому ось так от, з дитинства. А в дитинстві, коли молочні зуби, можеш поставити пластину, щоб воно вирівнювалося правильно? А вже ж, до 14 років я раджу якраз ставити пластину і всі апарати для того, щоб максимально розвивати щелепи, якщо є там звужені щелепи чи неправильне положення зубчиків. А ось десь 14 років, 13-14 вже можна ставити брекет-систему. Раніше не рекомендую за те, що постійні зубчики вилізли, але ще не сформувались корені. Зубчики формуються з коронкової частини, і потім, коли вони вже вилазять назовні, корені ще формуються. І якщо одразу поставити і почати одразу їх зміщати, то корені можуть не доформуватися, збити процес, і вони можуть бути закороткі, і це в майбутньому може спричинити свої наслідки. Ну, як я розумію, саме з пластинками вирівнюється прикус, а... З пластинками розвивається щелепа. А прикус тобто, як можна вирівнювати? А для із-за того, що формується, розвивається щелепа, ага. Із-за цього зубчики верхні починають перекривати нижні, як про ортодонтичному правильному прикусу у нас. Да, на деяких апаратах можна дати якісь напор на якісь зубчики, але зазвичай ми якраз ортодонти розвивають щелепу для того, щоб було місце, щоб вони спокійно стали. А потім десь в юнацтві трошки їх підректикувати, тобто там брекетами трошки чи якимись ще апаратами. А от в якому випадку, можливо, є такі випадки, що не можна ставити пластинку, а краще одразу дочекатися там вже більш старшого віку і поставити брекети? А вже ж, є нюанси, але це особо індивідуально і дуже рідко. Але ми всі різні і для кожного свій підхід. У кожного свої зубчики по-різному прорізувались, по-різному там руйнувалися, по-різному видалялися, тому це відносне. Зазвичай до 14 років тільки апаратами, тільки пластинками, такими речами. А от після 14 вже брекети вирівнялись. І ви знаєте, що ж працює не брекет. Брекет працює дуга, яка от назовні. Тому що брекет – це все ж можливість з'єднати дугу з зубчиком. А взагалі працює дуга. От яка дуга буде, от зуби під ніг, під цю дугу і вирівнюються. Тому що брекет – це можливість з'єднати. А я знаю, що ще є елайнери. Що краще, брекети чи все ж таки елайнери поставити? Це різні речі.
вони впливають на одне і те ж саме, але у кожного є своє показання і протипоказання. Наприклад, ейлайнери, вони в лайтових, мінімальних речах. Наприклад, невеличкі зміни переднього фронту, тобто невеличкі розгорнуття зубчиків, вона може вирівняти. От невеличкі. Але сильні, там, змінити, там, сильно посунути зуби, там, дуже підняти, опустити якийсь клик, який, наприклад, стірчить, він не зможе таке зробити. Тому там тільки брекети. Тому є показання проти покази. Ну, і лайнери ще дорожче набагато коштують. Пробачте, я знаю пластинку, знаю брекети, а ось лайнери, на жаль, я не... Лайнер – це прозорі такі пластинки, як капи прозорі. Для того, щоб зрозуміти, чи можна їх поставити чи ні, чи знімаються відбитки, чи робиться 3D-сканер, відправляється це в лабораторію, лабораторія загружає ці скани в комп'ютер, чи з моделі сканує, спеціальний скан є, з моделі сканує, загружається в програму, і додаток розуміє, чи зможе завдяки він капам посунути ці зубчики і вирівняти максимально там рівно зробити, да, їх і правильно. Тому і лайнери – це крута річ заміну брекетам, але це не панацея, далеко не панацея. Тобто сильні зміни вони не зможуть, це даремно витрачені гроші і цей час. Це в випадках тільки брекети. А от ще про брекети хотілося поговорити трішки. Часто кажуть, наприклад, ну, у мене були які, це такі, знаєте, металеві, потім, я знаю, з'явилися з часом ось такі керамічні, так, майже непомітні. Так. І про металеві тоді ще казали, що вони мають свій негативний вплив на зубки, це те, що, ну, від них залишаються трохи сліди. Ти, по суті, якби не чистив, але все одно вони залишають слід на зубах. Ні. Ні? Тому що, як проходить процес фіксації? Є зубчик, на нього наноситься там клей, по суті, і клей – це брекет. І неважливо, не який там зверху приклеєний. Якщо слід залишається, скоріше слід від клею залишається. А брекети до сих пір металеві найкраще працюють. Найкраще. І за те, що... А це по фізиці. Дуги металеві, і метал об метал краще взаємодія йде, і краще коефіцієнт, і плюс тяга краще. І керамічні, вони трошки більше, і вони ще більше заважають, а металеві вони менше по об'єму і менше заважають. І плюс ще, якщо керамічні скололися, тріснули, вони замінюються на нову, ви окремо доплачуєте за це. А якщо металеву ви не загубили, ви даєте лікарю, він бере, піріфіксує вам. Пам'ятаю, як у мене клесін відірвався, просто на дозі так прокручувався. Да. І нічого страшного, з металевим нічого не трапляється, просто береться, піріфіксовується, а керамічні міняються на нові, тому що вони... А наскільки довше потрібно носити керамічні, ніж металеві? Якщо вони ефективніше працюють, відповідно ж, ми довше будемо носити. Є різниця між, наприклад, від 2 до 4-5 місяців. Ого! Це настільки? Да. Ну, це питання, яке дуже сильно мене турбувало. Ні, кафіце. Чи обмежується вирівнювання прикусу саме тільки за рахунок цього кріплення? Чи ми маємо ще якось, не знаю, там, контролювати те, як ми кусаємо, що ми вживаємо? Можливо, ось такі ще моменти? По-перше, про це рекомендую все ортодонт і попереджає. І всі якісь нюанси ви все одно повинні запитуватися у ортодонта. Це вузька спеціалізація і краще знайти якісного ортодонта вже по кейсам, да, там, по людям, які вже зняли і вже там щасливі, раді, і бачать, як у них вже після закінчення лікування. Але так, може бути нюанси. Може бути, коли треба перемістити верхню, наприклад, є зворотні перекриття, коли нижні зубчики перекривають верхні. Це неправильно. І тому ортодонти піднімають висоту, бувають накладки якісь роблять на зубчики для того, щоб дати цю відстань, проміжок. І потім за допомогою брекетів перекривають цю назад поверхню. І так, да, якийсь час будуть дійсно незручно жувати, але це ортодонт все попереджає. Так що, ну, це нормально, це шлях лікування і відновлення до, ну, нормального, комфортного життя. І не тільки гарного, але й дійсно комфортного. Тому що коли зубчики більш рівні, у них рівне розташування один між одним, і за велика кількість контактів стає комфортно. І це набагато круче. От якраз комфорт, за чим люди біжуть не тільки за естетикою, але й за комфортом. А чи варто видаляти зуби мудрості, таких ми знаємо, вісімки, як нам кажуть, вісімки, іди видали. І коли ставиш брекети, чи можна їх видалити пізніше, чи можна взагалі їх не видаляти? Максимум на 2-3 місяці під час встановлення брекетів. Але краще все ж видалити. Перед, так? Після. Ну, тобто, деякі рекомендують перед.
Але це затягує час. Але якщо там зубів небагато, то можна починати видаляти вже. Поставили брекети, там 2-3 тижні почали звикати до брекетів і почали потім видаляти зубчики мудрості. Краще видаляти, і за те, що якщо тим паче вони не прорізалися, після того, як ви знімете брекети, у вас може вони знову почнуть рухатись тільки за те, що вони почнуть знову зміщатися. Наш організм пам'ятає, як і зубчики розташувалися, і він захоче повернутися назад. Для чого ретейнер ставлять? Для того, щоб зубчики не повернулися зворотнього розташування. А от восьмі зубчики, зазвичай ми зараз на них не жуємо. Тобто вони настільки неправильно прорізуються, і ми не використовуємо таку тверду їжу для того, щоб вони у нас були. І у нас не настільки розвинені щелепи, як раніше у людей були розвинені. Тому зазвичай вони не потрібні. Хоча, якщо вони вилізли, і вони не заважають ортодонту, і ортодонт каже, слухай, все нормально, місця вистачає, у тебе скарісів, у нас там вони там вилізли, все правильно стоять. Давай їх взагалі не чіпати. Без проблем, не чіпайте. Якісь нелегали, посилилися, не працюють. А може бути таке, що видалити там тільки три зуба? Ось, наприклад, мені кажуть, можеш три видалити, а от останній, типу, він не заважає. Знову таки, відносний показник, все залежить від ситуації. Наприклад, коли є там. По суті, нам треба розташування верхніх зубчиків до нижніх. І якщо восьмий там десь в контакті, і він дійсно нормальний, то чому б ні, залишайте собі його. Ну, тобто, сугубо ситуація, тому що де, знаєте, є така ж, ну, фактор, що там двом близнецям одні ліки не допомагають. Ну, тобто, одному допомагають, а іншому ні, іншому треба інші ліки, хоча вони там, ну, всі начебто однакові, там взагалі там копія. Так і іншим людям. Тобто є ситуації, коли дійсно можете його залишити. Але це, ну, зазвичай це не практикується, тому що зазвичай не буває такого співвідношення, щоб восьмий зубчик був настільки в контакті, щоб його залишали. Зазвичай він просто уявно висить чи лежить там, ну, тобто, дивлячись на якісь щелепи. Зазвичай удаляють ці. А тут момент, що хочу уточнити. Просто є люди, які кажуть, що просто серед людей розмова, що правильний приклад – це коли йде верхня щелепа на нижню щелепу, а хтось каже, що має трошки ж переважати вперед. Як взагалі має бути правильно, якщо ти помічаєш, що у тебе не так, то одразу звертатися до лікаря? Повинно бути так. Угу. Прикриття верхньої щелепи нижніх зубчиків на 1/3. Угу. А якщо більше, то це вже треба… Так, да, це вже відносно між глибоким прикусом. І тому ось так от. Угу. Ну, я, на щастя, брекети не став. Не ставилися? Я, мені повезло з зубами. Мені здається, то вже, знаєте, вроджена зубна фея. Того й зубний фей, ну, ти ж розумієш, типу, гляньте, як має бути, ось це є зубний фей. Так, на щастя це. А скільки треба носити ось цей ретейнер після брекетів? Тому що, наприклад, я мала помилку, така, та, трошки поношу і нормально. Ось, а проте потім зрозуміла, що пожалкую. Мінімум в два рази більше, ніж брекети. Мінімум. А краще пожиттєво. А хтось каже все життя. Пожиттєво? Да. Да. Ну, це метод, це метод профілактики для того, що, тому що, ну, дійсно зубчики пам'ятають і вони захочуть назад зсунутися. І тому це профілактика. Тим паче, люди зазвичай к ньому дуже швидко звикають, правда? Що ви дуже швидко до нього звикли? Так, я дуже швидко звикла, але після брекетів, тим паче, це взагалі, ну, тобто, це кайф. Ситуація, так, непомітно, зручно, там щось там, та, це круто. Так що, ну от, два рази більше і пожиттєво – це норм. Хотів би трішки запитати про зубного фея, так, про цю благодійну організацію. Що вона несе в собі? Яка головна мета? Місія організації – зробити так, щоб дітей України ніколи не хворіли зубчики. У нас два направлення. Перше, ми створюємо культуру гігієни порожнього рота в Україні. Тобто ми скоро будемо публіковувати відеокурс на YouTube. Я їжджу в дитячі будинки, школи, провожу майстер-клас. Безкоштовний відеокурс. І там 14 відеороликів, із них тільки я в двох знімаюся. Всі інші лікарі різні. Я їжджу в дитячі будинки, в школи, в садочки, майстер-класи провожу по гігієні. Тобто ми зараз створюємо групу, де будемо батькам теж проводити ці навчання. І друге направлення, ми лікуємо зубчики тим дітям, які не можуть собі цього дозволити. В минулому році це дитячий будинок сімейного типу з Чернігівської області, там 9 дітей. Ми поставили 3 брекети системи безкоштовно, повилікували більше 30 карісів. Це дитина Олешка з Запоріжжя, він приїхав до Києва, йому за 4 години зробили операцію, 5 коронок, 8 лікованих зубів, 3 реставрації. От ми ось так і допомагаємо максимально. А ви самі знаходите цих людей, чи вони до вас звертаються?
Ось сім'ю я сам знайшов, я з нею був знайомий, на щастя, я розумів, наскільки це сім'я допомагає дітям. Це голова сім'ї, там батько Сергій, він священик, і він настільки віддає дітям, що мені дуже захотілося їм допомогти. І якраз в той час, коли я розумів, що я буду щось створювати, розумію, що вони як ніхто потребують в цьому. Тим паче, зазвичай у нас далі Києва поміч дуже рідко йде. От Київ, Київська область. Зазвичай вона не уходить далеко. А Чернігівська область, там село, коротше, я туди, коли перший раз приїхав, я там просто здивувався. Там тихо. А є лікарі, які самі хочуть долучитися до вашої? А вже ж, на щастя, да, не я тільки один лікую. У мене є лікарі, які зі мною лікують, і це я дуже цим пишаюся. Що і ми спільноту цю збільшуємо. Так що, на щастя, от скоро буде проводитися конференція стоматологічна безкоштовна. Тобто вона коштовна, але благодійна конференція. Стоматологи, студенти стоматології Тернополя проводять конференцію з топовими лікарями України. Вони приїжджають, люди платять гроші, а ці гроші йдуть на благодійність. От частина цих грошей піде теж на зубного фея. І мені дали можливість теж виступити на цій конференції, тому я скоро змотивую ще кількість фахівців, лікарів для того, щоб приєдналися до нашої спільноти. А ось мені подобається, в принципі, мета, яку ви хочете проявити. Вона дуже актуальна. Більше 80% в зрізі 12 років мають більше двох каріозних порожнин. Це просто пандемія. Це з точки зору каріса і з точки зору захворювань, це пандемія. Якщо взяти розвинені країни, Скандинавію, там до 10% всього лише карісу дітей. Тобто це настільки рівень, коли держава там взялася раніше, 40 років тому, і розуміє, що здоров'я зубчиків не сильно впливає на людей, і на їхній заробіток, на їхню впливовість, на всі ці речі, вони взялися на рівні держави. Ну, у нас держави зараз вони є багато клопіт, чим займатися, тому от ми зараз через благодійність взялися теж за цю справу. Я просто чому запитую, що це дуже класна дійсно мета, тому що мені десь, можливо, знаєте, шкода, що у нас у школі про таке дуже не акцентували, не розповідали. Ви займаєтеся цією програмою. Та на вашу думку, чи достатньо буде того, що ви займаєтеся цим, не знаю, як подаруванням знань стосовно того, як доглядати за зубками? Чи треба ще якось привертати увагу, якось вчити, щоб просто нація була здорова на зуби? Обов'язково. Є багато можливостей це доносити. У мене скільки часу вистачає між сім'єю, роботою і всіми там час хоч якийсь для себе. Приділяю увагу багато зубному фею, але є багато можливостей. От дякую вам, що ви підняли цю тему. Це теж можливість. Ті люди і лікарі, які теж комусь розповідають, чи той майбутній, тобто, коли буде курс, люди про це більше дізнаються. У мене великі плани на це. Я знаю, як може сильно розвинути це в Україні і зробити дійсно націю здорову не тільки в зубах, а й в голові. Тому що, по суті, ми лікуємо не зуби, ми лікуємо голову людей. Ну так, уявно, да, так, через тому, що вони змінюють своє розуміння про догляд за себе. І вони вже будуть змінюватися на краще. Доглядати, вони будуть менше вживати якісь поганих речей, більше доглядати, займатися спортом. І це розуміють, що це все впливає на не тільки на зуби, а на все здоров'я. І ми цим змінимо. Ще одне запитання. Коли мені ставили брекети, мені лікар сказав, так як ви займаєтесь спортом, це може повпливати, що швидше зніму брекети, бо високий метаболізм. Це правда чи це міф? А вже ж правда. Ух ти, оце поєднання. Слухайте, так наші зуби, знаєте, раніше всі думали, що вони стоять собі та й стоять, а виходить, вони ще й плавають. Зуби – це орган. І стаття буквально трошки відірвуся. Знаєте, такі кісти, гранульоми на зубчиках. Ну, коли там канали погано ліковані, там розвиваються в кістки. Є американська стаття, коли одна кіста може забирати до 80% енергії людини. Ого! Тобто одна кіста в щелепі може забрати стільки енергії, ви можете ходити по різним лікарям, у вас може, вибачте, боліти легені, там, не знаю, мочовипускна система, шлунок, печінка, там, поджелудочна може боліти, ходити по різним лікарям, а вся проблема була в зубі. І це факт. Тобто люди думають, що це витратний матеріал, але це орган. Кожен зуб – це орган.
І він настільки важливий, ну просто неймовірно. І тим паче це передній відділ шлунково кишкового тракту. Чим краще ми пережимо їжу, і чим менше тут буде нальоту, тим менше ми поставимо, перекладемо бактерії в шлунок. Шлунок краще це переводить, чи гірше, і від цього буде інтоксикація, чи не буде інтоксикації. Ну, тобто, це взаємозв'язок, ми, це частина організму, причому, ну, тобто, дуже крута частина. Ми за допомогою цього розмовляємо, посміхаємося, знайомимось, ну, стосунки, щось там, влаштовуємось на роботу. Це зовсім інше. Чи, там, ну, ситуація, коли людина дійсно, я там дітям в школі розповідаю, де ви розумієте, що, ну, там, вже 8 клас, коли вже вони більш осознані такі, більш дорослі, і розумієте, за здорові зубчики ви можете краще влаштуватись на роботу, ви можете познайомитись з гарною дівчинкою, хлопцем, які вам дійсно подобаються, якщо у вас не буде запаху, якщо у вас будуть чисті зубки, здорові зубки, коли ви будете йти на роботу і там під час там, розвитку мріяти про свої цілі, а ви і потім вам тут оп, там каріс, там лікування, там то, туди гроші, а ви на щось мрієте, ви кудись йдете, і вам явно не до зубів там, ну то зробіть їх здоровими, щоб ви про них не думали. Ну, тобто, профілактика там, ну, і все. Тобто, це ж найкрутіше. Не знаю, як ви, любителі глядачі, а ми сьогодні прозріли. Бо дійсно, якось на зубки, та є вони, є, господи, якось хай собі стоять. А виявляється, бачите, це організм, який допомагає нам. І виявляється, один зуб може спровокувати відчуття себе якось некомфортно та нестабільно. А ти знаєш, я зараз відчув себе як в школі, коли я просто був в шоці від інформації і не дарма так часто ходжу до стоматолога, щоб слідкувати за здоров'ям своїм дітей. А на жаль, в дитинстві ми цього не робили, тому що в нас не було якби просто такої традиції або, можливо, знань цього робити. Тому слідкувати за зубами – це дуже важливо. Дякую Артуру Шишкіну за те, що він сьогодні розказав нам дуже багато інформації про зуби. І також дякуємо за вашу благодійну організацію «Зубний фей», яка допомагає дітям стати кращими. Дякуємо вам за перегляд цього відео і сподіваємося, що у вас завжди тільки позитивні емоції і ви хочете прокидатися разом з нами з 8 до 11. Але якщо ви не прокинулися, можна подивитися інтерв'ю на YouTube-каналі. Не забуваємо про ваші вподобайки, ваші відписки та дзвіночки. We'll be right back.